Мова йде про те, що літаки далекого радіолокаційного виявлення вкрай необхідні для України. Це значне посилення протиповітряної оборони, це можливість реалізації всіх 100% потенціалу винищувачів F-16, тому що без них втрачалось об'єктивно десь 40-60% від їх функціоналу, від їх реальних можливостей, які розкриваються виключно з літаками далекого радіолокаційного виявлення, такими як цей САП-340. Вони вкрай важливі. Треба розуміти, які задачі він буде виконувати, такі літаки. Мова йде про те, що це посилення протиповітряної оборони у питанні оборони від крилатих ракет та дронів. Коли ми доволі часто чуємо про ракетні далекобійні атаки ворога, то зазвичай там фігурують такі поняття, що вони активно маневрують ці ракети, літять вздовж річок, річищ, річок, ховаються з рельєфу місцевості. Це через те, що є таке фізичне поняття радіогоризонт. Яка би потужна радіолокаційна станція не була, але якщо крилата ракета знаходиться на висоті там 50 метрів, то незалежності вже від потужності радара, її, який знаходиться на землі, її можливо буде помітити на дальностях 40-50 кілометрів в залежності від рельєфу. Єдине правильне рішення у цій ситуації – це підняти радіолокаційну станцію максимально вверх і таким чином поставити її на літак і отримати літак далекого радіолокаційного виявлення, який нівелює проблему, фактично нівелює проблему радіогоризонту, тому що він знаходиться на значній висоті – стандартна висота патрулювання – це 5-6-7 кілометрів, і за рахунок цього радіогоризонт дуже далекий, і питання виявлення маловисотних цілей вирішується. Цей літак не лише їх виявляє, він цю інформацію про те, де ці цілі знаходяться, направляє у єдину автоматизовану систему обміну інформацією, управління, і ця інформація стає доступним для всіх користувачів. Другий аспект важливості цього літака полягає в тому, що він дозволяє працювати F-16, в першу чергу, звісно, у режимі маскування. Тобто не вмикаючи власні радіолокаційні станції. У питанні виконання задачі відігнати ворожу авіацію, цей літак у вигляді САП-340 незамінний. Третій важливий аспект полягає в тому, що такі літаки, вони можуть виявляти не лише повітряні цілі, зокрема, вони можуть фіксувати роботу радіолокаційних станцій, тобто виявляти і отримувати координати радіолокаційних станцій ворога та зенітно-ракетних комплексів. Тобто це дуже корисна інформація у питанні прориву вже ворожої протиповітряної оборони, ну і зменшення кількості ЗРК у ворога.